Teraz coś potem... Зверніться увагу на лівий бок свій, там таке пригожі дівчини сидять. Не тільки барабани важні, у нас є цілий квартет свишковий. Скрипичний квартет. І нам можна, всі наші скрипки, подивіться, я вас бачу. Самі пригожі скрипки зі світу. Заспеваем нам разгортых повстания, потому что нема таких речей, которые Пан Бог не может изменить. Нема такого зла, который может нас принести до конца, потому что и Он мощнейший за любое зло, и Он мощнейший за любые боль, за смерть так само, потому что Иисус перемог смерть, воскрес. И поэтому будем спевать, и в это верим.